Перша позиція. Я би з обережністю ставилася до всіх інформаційних вкидів, які йдуть з Росії, і хотіла би закликати колег і телеканали перестати їх розкручувати. Бо таке враження, що всі медіа працюють на популяризацію якогось Суркова, якогось плану, і ще там чогось. Це сьогодні не медіа працювали, це СБУ зробили. Це перша позиція. Ну, ми просто повинні менше про це говорити, тому що ми ж всі розуміємо, що це повна дурня. Друга позиція. Ось я, наскільки зрозуміла пана Капліна, то він виводить профспілки, чи профспілки виходять на протести з двома вимогами. Вимога перша – це справедливі тарифи, але якщо вірити владі, якщо вірити прем'єр-міністру, міністру соціальної політики, то всі малозабезпечені громадяни повністю забезпечені субсидіями, які вони отримують автоматично. Якщо це не так, тоді в мене виникає питання, а чому ж вже в другій версії бюджету, поданій цього тижня в парламент, знову більше 50 мільярдів виділено на субсидії? Куди ж йдуть ті субсидії? Третя позиція. Пан Каплін виступає за підвищення мінімальної заробітної плати до 3200. І ми з цим погоджуємося, це дійсно потрібно робити. Але при цьому не потрібно робити це за рахунок зростання податкового навантаження на підприємців. А саме на другу групу підприємців, яких на сьогоднішній день є більше 500 тисяч в Україні, які самостійно себе годують і забезпечують себе і інших людей роботою, лягає цей тягар, бо більше 2 мільярдів гривень за рахунок зростання єдиного податку. І ці 3200 на малозабезпечених уряд пропонує стягнути за рахунок підприємців другої групи. Так ось, що я хочу сказати, друзі. Якщо вийдуть на податковий майдан підприємці-спрощенці, то це точно не буде проплачений майдан. Тому що ви пам'ятаєте, що було, коли Азаров в 2010 році хотів скасувати спрощення. Ви о протестах настроєннях, в принципі, говорите все ясно і понятно. Ви не відповіли на мій вопрос. Самопоміч кого-то в ближайшее время на вулиці виводить или нет? Самопоміч нікого не виводить на вулицю, тому що ми хочемо по 3200 побачити ґрунтовні розрахунки, яких ми так і не побачили. І все ж таки ми хочемо заслухати звіт. Чи всі забезпечені субсидіями? Понятно.